Зранку, близько 9 години, я прийшла до приміщення приймальні громадської, побачила вибите скло, зірвану вивіску, але найголовніше це те, що вже побачили всередині даного приміщення, це вибуховий пристрій, схожий на петарду. Яким чудом він не зірвався, це, мабуть, самому Богу тільки відомо, тому що як у випадку, якщо б був вибух, то скло інших приміщень також би було пошкоджено. Після побаченого відразу ж визвали поліцію, відразу приїхала слідча група, написала заяву про вчинення кримінального правопорушення, дала пояснення по даному факту. Приїхали експерти, які вилучили вибуховий пристрій. Вночі, а мабуть, чи рано вранці був здійснений напад на нашу громадську приймальню, вибиті двері. Мабуть, хотіли далі добратися, але тут була решітка, можливості добратися далі у них не було. Це відео сьогодні виклав на своїй сторінці у Фейсбуці депутат облради Дмитро Майстро. На ньому зафіксовано зірвану вивіску та вибите скло на вхідних дверях до приміщення. Громадську приймальню в Кушугумі відкрили на початку лютого цього року, розповів депутат. Чоловік вважає, що ця подія пов'язана з його громадською та депутатською діяльністю. В Кушугумі функціонує лікарня первинна медична допомога, яка забрала собі вже громада. Також є філіал Запорізької районної лікарні, де це вторинна медична допомога. Це по філії Кушугумській, да, центральної лікарні. Питання не вирішено. Лікарів 12 лютого вже прийде про скорочення. Район фінансувати не може, а позиція громади, на жаль, незрозуміла. Я разом з депутатами деякими селищної ради виступаю категорично проти, вважаю, що громада повинна взяти собі забезпечення второї ланки, взяти на баланс і забезпечити медичну допомогу мешканцям. Вважаю, що до цих подій, можливо, причетні, знаєте, керівництво певне громади, яке тісно пов'язане з криміналітетом. Моя мати володіє цим приміщенням. З 2003 року ніхто ніколи сюди не проникав, скло не бив. Сьогодні було підкинуто вибуховий пристрій. Не хочу, щоб у мене такі проблеми були. Я живу поруч, але нічого не бачив і не чув, як це трапилося. Номер 6 Запорізького районного управління поліції ГУНП Запорізької області надійшло повідомлення від депутата Кушугумської селищної ради про те, що невідома особа пошкодила вхідні двері громадської приймальні, розташованої по вулиці Соборній у селищі міського типу Кушугум. Відомості про дану подію внесені до єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Працівники поліції проводять огляд місця події та встановлюють особу порушника, а також можливих свідків та очевидців.